Привіт! Я Катя, це компанія «Зброя». Сьогодні ми вам показуємо оновлену Хортицю. Тільки цього разу вона оновлена докорінно. Змінилось майже все залізо, яке тут внутрі є. Це Хортиця 550 на 230. Важить вона в спорядженому стані з прицілом і сошками приблизно 5 кг з хвостиком. І хочеш біжимо пристрілюватись, а потім про все детально розповім. Так, оскільки я фанат метричних прицілів з першою фокальною площиною, то сьогодні в нас приціл Discovery 5,25 на 50 і ялиночка на сітці, тому що так найзручніше робити коригування. Сьогодні навчаємо вас користуватись такою гвинтівкою про спорядження магазинів. Барабанні магазини вже в минулому. Маємо такі обойми. Тут стоять такі сталеві кульки, типу підшипників. І кулі всередині камору тримаються саме цими підшипниками. Ця система надійна і ви не втратите ні магазин з накопичувача, який підмагнічено, ні кулі з цього магазину. І сьогодні ми стрілятимемо кулями GSB Exact Match Diablo, вага 67 грама. Постріляємо під хронограф, подивимось швидкості, енергії і картинку на мішені. Хвостиком догори кулі від себе занурюємо в ці камори. Гвинтівка укомплектована 6 магазинами, тобто коли ви всі їх спорядите, у вас буде цілих 30 пострілів, одразу готових до потрапляння в мішень. І ще майте собі на увазі. Гвинтівку ми накачували в теплі на 300 атмосфер. Поки тут облаштувались, підготувались до стрільби, на холоді тиск опустився до 250 атмосфер. Враховуйте, якщо теж стріляєте взимку. Давайте тепер про найістотніші зміни, які торкнулися цієї гвинтівки. Це затворна група і ударно-спусковий механізм. Їх докорінно змінено. Тепер сюди встановлено затвор за системою Фортнера. Цей затвор дозволяє виконувати постріли з рекордною швидкістю. Від, увага, 3,5 до 4 мілісекунд. Ви собі уявляєте, яка це швидкість. Тобто, вам для того, щоб виконати постріл, тепер не треба відривати руку від руків'я. Натомість вам треба просто зробити ледь помітні рухи вказівним пальцем і великим пальцем. Бачите? І у вас палець вже лежить на спусковому гачку. Тобто, хоп, і все. Це дуже швидко, це дуже зручно. Коли це вам дасть перевагу? Якщо ви стріляєте пневматичне троєборство, або ви просто любите стріляти з нестабільних ізготовок, які дуже важко зайняти і дуже легко втратити. Оце саме та ситуація, коли цей затвор ваш надійний помічник. Ви не мусите втрачати баланс. Ви просто робите цей рух і ви вже лишаєтесь на мішені, готові зробити постріл. Магазини тепер влаштовано в такому спеціальному накопичувачі на прикладі і тримаються там магнітиком. Дивіться, так, хоп, і вони туди самі сідають. Я вам можу це продемонструвати навіть отаким чином. Бачите? Все там тримається дуже надійно. Як ставити магазин в шахту? Дивіться, отак хвостиком догори тримаєте, відводите затвор назад. Ось він відведений. Тепер в шахту магазина ставите до упора. Вона туди так заїжджає. І для того, щоб перевести гвинтівку в бойовий стан, просто закриваєте затвор. І, власне, знімаєте запобіжника, ви готові до стрільби. І традиційно, як і всі PCP-шки, ця PCP-шка теж не любить холості спуски, тому раптом, якщо ви вже звели гвинтівку, що треба зробити? Відводите затвор назад, притримуєте спусковий гачок і затвор закривається без виконання пострілу. Гвинтівочка вам за це віддячить значно довшим строком служби. Дивіться, за бортом мінус 6 градусів по Цельсію. Середня швидкість вийшла 303 метри на секунду, енергія відповідно майже 31 джоуль. Подивимося, що буде в окупності. Дивіться, якщо вам треба його зняти, коли він повністю посаджений, так само відводите затвор назад, натиснете кнопочку, готуйтесь до того, що він зараз полетить, тому що там пружина, вона його виштовхне. Дивіться, я так спробую це 2 руками, отак.
відповідно, за змінами, які торкнулись заліза цієї гвинтівки, зміни прийшли і в дерев'яне ложе. Тому що, по-перше, це залізо слід туди вкласти, а по-друге, треба врахувати нові рухи вашої руки, коли зводите гвинтівку, і зробити утримання гвинтівки більш комфортним і пристосованим до такої роботи. Що тут відбулося? Руків'я гвинтівки стало масивнішим, відтепер зручніше тут розташувати великий палець стріляючої руки. Цівка стала, дивіться, пласкою, пласка частина подовжена. Це зроблено для того, щоб вам було зручніше розташовувати гвинтівку на кулаці при стрільбі стоячи. Тильник приспущено, як і раніше, щока прикладу типу Монте-Карло залишилась майже без змін. Що тут тепер є? Дивіться, коли ви стріляєте стоячи, з однією з найнестабільніших ізготовок, для того, щоб вам звести гвинтівку, вам достатньо всього лише відвести затвор назад і дослати його, бачите? І все класно, зручно працює. Досить стабільно можна спостерігати мішень і відпрацьовувати спуск. Ударно-спусковий механізм теж замінили. Сталева спускова скоба тут більше не потрібно, відтак вона стала просто дерев'яною частиною цієї ложі, так тепло і лампово. Спусковий гачок можна налаштовувати за ходом і за зусиллям спрацювання. Отут в спусковій скобі є два гвинтики, підкручуєте їх, налаштовуєте так, як вам буде потрібно зручно стріляти. Ну і зі звичного вже вам всім тут оновлена кришка повітряного резервуару, дуже просто, легко дістатись до заправочного порта. В комплекті є два штуцери, квіки, різьбовий, все як завжди. Гвинтівки Хортиця доступні в калібрах 4,5-5,5 мм. Довжина ствола може різнитись від 330, 450, 550 мм. На 25 метрів. Поїхали. Пробуємо далі. Так, ну давайте так, щоб по 3 групам, щоб якусь статистику вже можна було навести, ну таку малесеньку статистичку. Адже ж, останній вилетів кудись в горобцях, а решта такі нічогенькі. Так, раптовий крижаний дощ нам трошки міняє плани, тому продовжуємо тестувати Хортицю на 25 метрів, але вже під крижаним дощем. Опа. Чотири групи 25 метрів. Останню стріляли в умовах такого крижаного дощу. Давайте дивитись. Значить, зараз говорю з відривами по максимальних розльотах. Тут у нас по центрам 14 мм. Тут у нас по центрам 17 мм чи 18 десь там. Тут по центрам 15, да, тут більше. Так, і тут у нас, дивимось. Що це тут у нас? 16-17. Ну, тобто, бачите, да, є завжди така зв'язана групка, один десь може відлетіти відрив. Давайте ще без відривів пару штук помірюю, просто щоб розуміти потенціал. Тут у нас 10 мм, по 4 відповідно виходить. Отут у нас 3 так щільненько пролетіли, тут десь 6 мм, ну, по 3. Так, тут, можна вважати 11 мм. Так, потенціал є. Дуже хочеться, щоб ще була хороша погода і більше відстані. Знаємо, що робити далі, готуватись до наступних тренувань, а поки ходімо. Круто і кардинально змінилась гвинтівка за 5 років. Бачите, тут на банері якраз висить зображення того, з чого ми починали. Отут, до речі, ще є така деталь – 8. На цій версії її нема, тут ствол вивішений. І це теж рішення, яке забезпечує вищу кучність. Бачите, нема, ствол ніде не прифіксовано до повітряного резервуара. Класна гвинтівка, тренувати з нею слід дуже сумлінно для того, щоб розкрити весь її технічний потенціал, для того, щоб
Затвор Фортнера допомагав вам влучати в мішені на далеку відстань з найнестабільніших ізготовок, типу там стоячи, лежачи без опорів і таке інше. З нею ми ще дуже багато потренуємось, вам покажемо. Ви зі своїми хортицями, козаками, чим завгодно долучаєтесь до пневматичної спільноти. Надовго не прощаюсь. Всім пока!